Наступна композиція так і називається «Осінь». А буде виконувати це дует «Дуо Марія» студії «Піски Суцвіття» ліцею номер 272 Українського коледжу імені Сухомлинського, керівник Зоя Іманова. Пісня «Осінь», музика та вірші Гайтани Есані, аранжування Зої Іманової. Ну що ж, підтримуємо оплесками наступних учасників і продовжуємо далі нести наші традиції, поєднувати наш культур із сучасною музикою. Thank you.